гаура. Це гаура? Гаура, так. Так. От. Ми її посадили, трошки удобрили і прищепили для того, щоб вона краще кущилася. Навчається квітникарству дружина військового та вимушена переселенка Ольга Дадакова. Робить це в межах проєкту «Сталеві магнолії». Каже, у майбутньому хоче відкрити власну справу. Мама трьох діток, тому для мене важливо мати на майбутнє якісь перспективи для розвитку. Ну і власне підприємство. Мені подобається працювати з землею, з квітами, з рослинами. Зараз учасниці вчаться вирощувати гауру, висаджували й деревій, живцювали лаванду, розповідає викладач, спеціаліст із ландшафтного дизайну Сергій Мельник. Це багаторічні квіти і трави, які були закуплені в різних стадіях розвитку. Учасниці цього проекту максимально задіяні у всіх етапах по підготовці цих рослин. Учасниць обирали після їхнього заповнення Google форми. Переможниць поділили на дві групи – підприємниці та практики. Так обрали 40 жінок із Шепетівської громади. Їх безкоштовно навчають вирощувати квіти та вести свій квітникарський бізнес. Проєкт діє для учасниць із родин військових та вимушених переселенок. Про це розповіла координаторка проєкту в громаді Ольга Петрова. Проєкт називається «Центр психологічної стійкості і підприємництва», тому задачею в рамках проєкту стояло в першу чергу не тільки навчити теплично квітникарського господарства, а й надати психологічну підтримку. І ще одним лейтмотивом проєкту стала підтримка розвитку нового напрямку комунального господарства. Візьму книжки, оце нижче, так. І один, і другий. Щось тримає брезент? Так. Групу підприємець більше навчають вести бізнес, каже Ольга Петрова, практиків – вирощувати рослини. Другий напрямок обрала дружина військового Катерина Ворончук. Дуже люблю займатися з квітами, чисто для себе. На даний момент теплицю вже хочеться собі навіть додому. Заняття проходять раз на місяць для кожної з груп, розповідає ландшафтна архітекторка і викладачка Ганна Зубарева. Пропонуємо дівчаткам звернути увагу на рослини, які зараз дуже в тренді, які використовуються в міському озелененні, які використовуються в приватних садових ділянках, бо працювання з рослинами – це взагалі лікувальна терапія. Реалізовує проєкт, розповідає координаторка, громадська організація «Агенція сталого розвитку АСТАР». Фінансують проєкт міжнародні донори за підтримки Хмельницького регіонального офісу «ЮЛІД». За виділені кошти, зокрема, купили меблі для навчання, техніку, а також теплиці для практичних занять. Загальна сума проєкту складає майже 2 мільйони гривень. Кошти направлені на м'яку і на тверду складову. М'яка складова – це навчальний процес, послуги експертів, це харчування, логістика. Тверда складова – це дві теплиці розміром 20 на 4 метри. Це твердопаливний котел, це розхідники, це добрива. До співфінансування долучилася громада, каже Ольга Петрова. Гроші взяли із місцевого бюджету. Частка співфінансування приблизно склала понад 100 тисяч гривень, це меншого розміру теплиці, і також посадкові матеріали на суму майже 250 тисяч гривень. Ольга Петрова каже, проєкт триватиме до 31 серпня. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.